Цього року учасники пробного тестування зможуть отримати оцінку в рейтинговій шкалі 100-200 балів, як і на зовнішньому незалежному оцінюванні. Щоб знати своє місце у рейтингу серед інших учасників пробного тестування, потрібно зайти на свою персональну сторінку на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. У розділі «Результати пробного тестування» потрібно внести відповіді зі свого бланку. Після 11 квітня на цій сторінці можна буде переглянути свій рейтинг. Ця інформація, ця статистика дасть можливість спланувати подальшу підготовку до тестування, для того, щоб надолужити прогаяни, якісь підібрати варіанти підготовки, можливо, опрацювати ту чи іншу тему, з якої учасник тестування отримав низькі результати. Наступний етап у підготовці до ЗНО – запрошення на тестування. Зараз організатори працюють над розподіленням абітурієнтів по пунктах тестування. На Тернопільщині вже затверджено 19 таких пунктів. А вже у першій декаді травня абітурієнтам на домашню адресу надійдуть запрошення на тестування. Якщо з тих чи інших причин запрошення не надійде до адресата, то кожен абітурієнт зможе роздрукувати це запрошення своєї персональної сторінки за номером сертифіката і пін-кодом сертифіката. І те запрошення дійсне, так, в ньому буде вказано пункт тестування, його адреса, час початку тестування і перелік документів, які потрібно для проходження тестування.